Опадів за минулий тиждень у Чернігові випало стільки, що працівникам АТП 25-28 орієнтовно знадобиться до 3 тижнів, аби вивезти сніг з тих вулиць, де він заважає пішоходам та водіям. Щодоби вдається вивозити до 3,5 тисяч кубометрів снігу. Першочергово прибирають його з вузьких доріг, де через намети ускладнений проїзд. Де вузькі вулиці, ото центральна частина, де неможливо, скажімо так, навіть проїхати і прочистити, якщо машини стоять, то ми стараємося зараз максимально вивезти його. Де там широкі, там, наприклад, там той же Рокосовського, там Незалежності, ми просто підбиваємо, розширяємо їх, ширше робимо, але сніг там від тіля не вивозимо. Паралельно з прибиранням проїжджих частини тротуарів звільняють від снігу і приватний сектор. На випадок майбутніх опадів для цього вже розроблено 29 маршрутів для усування наслідків негоди. АТП 25-28 цьогоріч вперше прибирає приватний сектор. Раніше цим займалися районні ради. 90% приватного сектора ми пройшли. Хай в одну машину, але ми її пройшли. Зараз дочищаємо, чуть-чуть розширяємо, там деякі, також розробили вже маршрути по приватному сектору. Це 29 маршрутів. ЖЕКи у свою чергу розчищають проїзди у дворах і парковки, а Зеленбуд – парки та сквери. Міський голова нагадав, що на випадок майбутніх снігопадів першочергово прибираються проїзди до лікарень, поліклінік, садочків, закладів освіти та громадських місць. Вплинула на якість прибирання минулого тижня безвідповідальність водіїв, які неправильно паркували свої автівки, покидали свій транспорт на дорозі, і це заважало техніці прибирати цілі смуги для руху, що стало останнім аргументом для міської влади придбати евакуатор. Ця погодня ситуація, вона остаточно, ми там утримувалися від цього, бо це реально буде незручності автовласникам, реально незручності, там вийшов, машини немає. Буде якісь там певні невдоволення, я це все розумію, але, скажімо, це визрівало довго це питання, але вже всі розуміють, що необхідно це здійснювати. Це питання у міській раді вже не на етапі вивчення, а на етапі реалізації. Розглядалося 2 варіанти, хто забезпечуватиме роботу евакуатора у місті. Перший – передати в руки бізнесу. Але тоді міська влада не контролюватиме якість та прозорість роботи. Якщо це буде комерційне підприємство, мені здається, що реально в невеликому місті йому буде важко виконувати безпосередньо свої функціональні обов'язки. Тому що будь знаходить там як впливати там через силові структури, там ще через кого завгодно, як завгодно, і там є більше ризиків податкового. Тобто бізнес є бізнес. Натомість підпорядкування міській раді матиме зовсім інший характер роботи і більш контрольований результат. Власне, на цьому варіанті і спинилися. Юридично створять відповідний відділ, який працюватиме у тандемі з КП АТП 25-28. Тут менше буде цих розмов і цього тиску, тому що всім зрозуміло мета цих заходів. І якщо це комерсант, це одна ситуація. Якщо це буде дядько там працювати, Василь Петрович, на нього впливати дуже складно. У нього зарплата, є обов'язки, і все, і він пішов собі виконувати. Наразі управління ЖКГ, яке займається питанням закупівлі евакуатора та необхідного обладнання для складання протоколів, вивчає і процедуру отримання доступу до реєстру адмінпорушень та єдиного державного реєстру транспортних засобів. Ми вчора були, у нас була вчора юристи управління, юристи КТП в кабінеті у керівника патрульної поліції, обговорювали це питання. Прямого доступу вони надати не можуть, тому що вони не є юридичною особою, це все через Київ, але ми пропрацюємо через сервісні центри. Міський голова звернувся до патрульної поліції, поки питання з придбанням евакуатора вирішується, повпливати на водіїв і брати активну участь в подальшій спільній роботі, спрямованій на боротьбу з порушниками. На сьогоднішній день є бідний, неспроможний, немічний Альфа-банк, який не має де зберігати, немає можливості гаражного зберігання інкасаторських автобусів. Вони їх кидають на вулиці. Я прошу публічно патрульну поліцію зв'язатися з філією банку цього,
На Гонче постійно стоять ці автобуси. Гонча 17. Саме на такі випадки потужності евакуатора, який придбає місто, має вистачати, аби справлятися з такою технікою, наголосив Владислав Атрошенко і доручив вивчити досвід інших міст з цього питання, але одразу врахувати і зауваження, які виникли там на практиці. До кінця тижня має бути врегульовано всі процедурні питання, аби на сесії 25 лютого можна було здійснити перерозподіл коштів для закупівлі евакуатора.